Вітання, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. Поповнення в лавах Збройних сил України в Одесі та Харкові відбулись урочистості з нагоди випуску молодих лейтенантів. А у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, що у Києві, близько 900 офіцерів запасу склали присягу на вірність українському народові. Докладніше про це наші колеги з військового телебачення. В українській армії молоде поповнення. Одразу в кількох вищих військових навчальних закладах пройшли церемонії з нагоди випуску офіцерів. Так, у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба понад 100 військовослужбовців успішно завершили навчання за програмою підготовки авіаторів та спеціалістів з протиповітряної оборони. Це, безумовно, підготовлені командири підрозділів, безумовно, володіючи озброєнням, військовою технікою, безумовно, дисципліновані, безумовно, маючи лідерські якості і, безумовно, готові захищати свою вітчизну. Понад 40 фахівців з ракетно-артилерійського озброєння та автомобільної техніки військ цього року випустила військова академія міста Одеси. Лейтенантські погони юнаки за традицією отримали під час останньої вечірньої перевірки на площі біля меморіалу Крила Перемоги, а дипломи та нагрудні знаки безпосередньо на плацу академії. Емоції просто переповнюють. Це 5 років варто було того, щоб сьогодні стояти тут, на цьому місці, зі своїми товаришами. Я дуже щасливий, що ми всі дійшли до цього фіналу. Невеличкого, але фіналу. Церемонія випуску у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського вийшла напрочуд масштабною. Тут присягу на вірність українському народові склали близько 900 офіцерів запасу. Також урочистості запам'ятаються ефектним показовим виступом самих випускників. Все, можна сказати, давалося важко, але поступово. І от в кінці навчання самі бачили, коли були у нас практичні виконання тактичних дій, ми продемонстрували те, як потрібно працювати в бойових розрахунках. Я вважаю, що дуже важливо захищати свою державу, і я рахую, що не зайве мати військову освіту. В'ячеслав Назаренко, Мар'явна Маркевич, Олександр Мостовий, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Обстановка в районі проведення АТО й досі залишається напруженою. Після 18-ї години російсько-окупаційні війська активізували обстріли наших позицій, використовуючи міномети та гранатомети. Гаряче було здебільшого на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В районі Авдіївської промзони бойовики з вечора і майже до опівночі з різних напрямків, з мінометів, гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї вели вогонь по наших опорних пунктах. У відповідь наші бійці активно застосовували зброю на ураження, накриваючи вогневі засоби противника. В результаті цього протистояння один наш військовий загинув. Крім того, ввечері бандити тричі з озброєння БМП та гранатометів обстрілювали підступи до селища Зайцеве, а по шахті Бутівка упродовж 2 годин ворог випустив щонайменше 46 мін різних калібрів. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 30 разів порушили перемир'я. Один український воїн загинув, один отримав поранення. В Миколаєві відзначили День жалоби за загиблими під час виконання службових обов'язків співробітників поліції. Захід відбувся на території Науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру. За роки незалежності України Миколаївщина в боротьбі з криміналітетом втратила 48 правоохоронців. 22 серпня рідні, близькі та товариші по службі збираються разом, аби віддати шану героям, які заплатили життям за безпеку оточуючих. Всім відомо, що коли людина стикається з проблемою, беззаконням, загрозою, злочином, вона кличе на допомогу поліцію і знає, що ми, виконуючи свій обов'язок, станемо на її захист. Та коли правоохоронець стикається з загрозою, він не має до кого звернутися по допомогу, розраховує лише на свої сили та плече товаришів по службі. Перед покладанням квітів до пам'ятного меморіалу загиблих співробітників Міністерства внутрішніх справ їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. А митрополіт Очаківський та Миколаївський Пітерім відправив панахиду. Сьогодні, в цей день, ми пам'ятаємо всіх тих, хто погиб при виконанні служебних обов'язків. Благодаря их честному служению сегодня мы живем спокойно. И не секрет, что профессия защитника правопорядка всегда была и остается одной из самых опасных в обществе. Поклавши квіти, рідні загиблих правоохоронців в каплиці запалили свічки в пам'ять про загиблих. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці
вулиці Спайській на стіні будинку номер 49 відкрили меморіальну дошку Ніні Западинській. Засновник та керівник оперно-вокальної студії Миколаївського обласного палацу культури та мистецтв проживала за цією адресою 70 років. Тож колишні колеги та вихованці доклали чимало зусиль, аби саме тут з'явився куточок пам'яті. По призиву на пам'ятний захід зібралось чимало людей. Це друзі, колеги та вихованці Ніни Западинської. Після урочистого відкриття меморіальної дошки вони поклали квіти. Потім акапельно заспівали «Святу ніч» – твір композитора Грубера. Вибір саме цієї композиції не випадковий. Ніна Григорівна була дуже глибоко віруючим чоловіком. Вона дуже любила Она очень любила Бога и не скрывала это, и мы все знали, что она очень-очень была верующим человеком. Поэтому сегодня не зря я выбрал это произведение, в котором воспевается Иисус Христос, как рождение Иисуса Христа. Ніна Западинська працювала в обласному палаці культури з моменту його заснування і присвятила цій діяльності 58 років. Саме вона створила першу в Україні оперно-вокальну студію, випустила сотні учнів. Багато хто й досі пам'ятають часи, коли працювала з видатним педагогом. Вона вміла не тільки навчити піти, вона вміла зажечь любого чоловіка любов'ю к оперному искусству, к искусству пения. Она умела войти в душу каждого ученика, каждого человека и поддержать искренне. Это очень замечательный человек был. Ніна Григорівна померла у 2016-му у віці 89 років. Проте її справа живе та започаткована нею оперно-вокальна студія успішно розвивається. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Нові ліфти і обладнання на суму понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. У міській лікарні номер 4 вперше за багато років відбулись позитивні для пацієнтів зміни. Всі нововведення показали журналістам. Міська лікарня номер 4 розпочала свою роботу у 1984 році. З дня заснування в медичному закладі функціонували три ліфти для перевезення хворих на потрібний поверх. Але за понад 30 років роботи вони почали виходити з ладу, тож з міського бюджету виділили кошти на їх заміну. В минулому році були приобретені за средства міського бюджету три нових ліфта. В цьому році були демонтовані старі ліфти і встановлені три нові ліфти білоруських, які сьогодні будуть, можливо, і посмотреть і проїхатися на цих ліфтах. Також для медичної установи придбали новий рентген вартістю понад 600 тисяч гривень. Це надсучасний апарат українського виробника. Він не потребує плівки, всі результати виводяться на монітор комп'ютера, а довідку про стан легенів пацієнти отримують протягом 5 хвилин. До того ж, він підключений до інтернету і в разі, якщо рентген-апарат вийде з ладу, завдяки налаштуванням віддаленого доступу, його можна швидко полагодити. Крім того, придбано було ще сюди пересувний рентген-апарат, але цей апарат він буде він зараз знаходиться на шляху, він буде доставлений буквально найближчим часом, тому що тут є такі відділення, як лор-відділення, відділення мікрохірургії, яким необхіден контроль під час оперативного лікування тих хворих, яким проводиться оперативне втручання. А ще цього року медустанова отримала апарат штучної вентиляції легенів. Завдяки тендерним закупівлям вдалося знайти найбільш вигідну ціну, що дало змогу заощадити кошти на купівлю додаткового обладнання. Це кардіографи, дефібрилятори і моніторинг, які значно полегшують роботу реанімаційної бригади. Ще ми проінспектували проведення робіт щодо утеплення фасадів. Впевнений, це дозволить нам зберегти кошти міського бюджету наступного року, використати їх для того, щоб проводити модернізацію цієї лікарні. Міський голова запевнив, що четверта лікарня – перша у списку тих, що модернізуватимуть найближчим часом. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Урочисто відкрили 12-й всеукраїнський пленер студентів. Які питання розглядали та які плани на майбутнє – дивіться далі. В обласній державній адміністрації зібрались представники 13 областей України, які представляють 25 вищих навчальних закладів. 12 років поспіль цей захід об'єднує молодь України на Південному узбережжі. Саме у Коблевому вони будуть обмінюватись досвідом та навчатись.
обмін досвіду, який відбувається під час тренінгів та неформального спілкування. Тренінги розглядають такі теми, як фінансування, проблематика студентського самоврядування, емоційне вигорання в середовищі студентського самоврядування, конфліктологія, командотворення, різнорівнева співпраця з адміністрацією, з керівництвом, з владою міста, відповідно з профспілками, тому подібне, проектна діяльність, як правильно писати проекти, де шукати на них фінансування і тому подібне. 7 днів та 7 ночей. Така програма вже підготовлена для українських студентів. Оскільки це вже 12-й пленер, організатори діляться, наскільки дієвий такий захід. Там вони можуть обмінюватися досвідом і розуміти те, що ті проблеми, з якими зустрічаються одні, вони не самотні. Такі проблеми є схожі у всіх. І відповідно, якщо, наприклад, там я можу знати, як правильно співпрацювати з адміністрацією, моя колега може знати, як правильно утворити студентську раду, громадську організацію, ще інший наш однодумець може пояснити, як правильно співпрацювати з профспілками, щоб не було конфліктів, а навпаки дійсно була співпраця і тому подібне. Це така постійна і успішна передача досвіду. Валерія Продан, студентка Дніпропетровського університету, до Коблева приїздить вже вдруге. Розповідає про користь та актуальність таких заходів для молоді з різних куточків України. Я считаю, что это очень важно, потому что помимо информации, которую нам преподносят, которая с нами делится, это невероятный заряд энергии. То есть, особенно вот в преддверии начала учебного года, когда ты с таких вот мероприятий приезжаешь, ты заряженный, ты хочешь что-то делать, у тебя есть силы, уверенность в себе, конечно, это очень важно. Організатори запевняють, допоки бачать позитивні результати, продовжать влаштовувати пленер для молоді. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.